до лоба пістолет. Я говорю, вбивай. Я дико просилася, застреліть мене. Я дійсно хотіла померти. Обслужи нас і так далі. Коли ти готовий померти, ти невразливий. Я страшенно боялась полону. Це стидно. Як ти, військовий, дозволив це? Така я прийшла на службу. Це фото було зроблене в Новомихайлівці, перший рік моєї служби. Я дуже хотіла впасти на коліна і поцілувати землю свою. Слава Україні! Героям слава! Війна прийшла в мій дім, а я стала на захист своєї батьківщини, тому що я давала клятву на вірність народу України. І тебе вбиває, що ворог внутрішній обчистив тебе до нитки. Мене звати Алла Сенченко. Я проживаю в місті Луцьку. Звільнилася з служби. Дитина в мене народилася в 95-му році. І син, бажаний син. І так трапилось, такі були тяжкі роди. І наслідком стало, що він прожив 9 днів і помер. І це було теж такий складний період для мене. Складний. І я дуже стала неймовірно худа. Я така чорна була від горя. Але я відчула, що коли мені було кепське, дійсно, я тоді таке божеволіла просто. І я тоді взяла себе в руки і сказала, ні, це на все воля Божа. Бо куди Бог забрав? І я якось так себе згрупувалася і почала потроху цеплятися за життя. Якось починати виходити з того цього. І це я прийняла таке рішення і сказала йому, давай розлучимося. В той період, і так як я не мала де жити, було таке невизначеність в в мене таке народилось спонтанне таке рішення, я піду в армію. Чомусь навіть вона була з однієї сторони це від тої ситуації, яка була, а друге, розумієте, в мене померла дитина, і син мав би такого віку бути, і він би боронив би батьківщину в той час. І якась, знаєте, така прожити це життя за когось, от віддати свій борг батьківщині. От так. Воно звучить пафосно, але воно так і це теж було. Я захищаю себе сама, бо так би захистив би мене син. А так я захищаю сама. Тобто в 18-му році це би йому було 23? Так. Да. І коли я вже попала в армію, то вже було, знаєте, як дивишся на те все і вникаєш по ходу, як іде життя, так, щось нове. Я це розцінила як пригоду. А ще потім, як я знала, що в нас ще, підписавши контракт, в листопаді я підписую контракт, бистро, в лютому ми виїжджаємо в перших числах на виїзд на схід. І я розумію, що я попала в бойову бригаду з легендарним таким минулим і таким досить потужним теперішнім життям. І бути дотичним до того було приємно. Але було і з якоїсь, страху я б не сказала.
якийсь страх в мене таке було, якесь відношення до, нема такого страху. Я, наоборот, з цікавістю вв'язуюсь в якісь такі авантюри. Але було дещо так дивно, що навіть, я на посаді була кухаря і не стрілявши ні разу, не маючи якусь підготовку попередню. Мене поставили на посаду, і я поїхала на виїзд. Дуже вражає це, коли перші загиблі були. Ти його бачив, він вчора був, а сьогодні його застрелив снайпер там. Потім військовополонені, які приводили цей такий, знаєте, все вперше. Воно дуже таке захоплююче і страшно з однієї сторони, і з другої сторони ти розширюєш свій кругозір. Жінці в армії складно. Це чоловічий клуб, закритий чоловічий клуб. Жінка, як щось в армії зробить, то вже, знаєте, як в селі знають все. Ще вона не встигла щось зробити, як вже це все дуже ярко, дуже красочно розказали. Нас замість того, щоб чоловіки завойовували жінок, вони дуже класну позицію зробили. Її треба знецінити, принизити, що вона ніц не варта. Я не була готова до того, що моє особисте життя стане публічним до такої степені і з таким викривленим, таким, що про тебе будуть розказувати так, як це щось так обидне. Що твоє сексуальне життя чомусь стало достоянням суспільства. Така я прийшла на службу. У нас був, в принципі, наказ не робити фото із зброєю. І не публікувати зброю. Ми такого не робили. Це фото було зроблене в Новомихайлівці, перший рік моєї служби. На жаль, мого побратима Олега вже нема, Росомлюк. Він загинув. Питання оцих стосунків з чоловіками в армії і жінок – це дуже складна така тема і дуже болюча. Проходиш, є різні випадки, і в мене також цей був досвід насилля. І це дійшло, я дуже вигоріла, тому що тоді був коронавірус, тоді було все. Мене обмежують в свободі, я не маю що їсти, я підвергаюся цьому насиллю. І єдине, що мене спасло, це я поїхала додому у відпустку. Я мала підірваний такий психологічний стан. Але я звернулася до психолога, і ми поспілкувалися, я їй розказала ситуацію, яка в мене була. І я ж розумію, що ти нічого нікому не докажеш. Я не чула жодної справи, яка кримінальна там була заведена, і хтось відстояв свої права. Ти ніколи нічого не докажеш. І що б ти не робив, і любі твої дії приречені на неуспіх. Окромі публічності і засудження, ти нічого більш не отримаєш. І тільки психологу ти можеш розказати свої проблеми. Оце єдине. І це дійсно мені спасло мене. Тому що тобі завжди, ти розумієш, з чим ти, яким брудом ти потім можеш зіткнутися. Я навіть був мій такий, знаєте, внутрішній психологічний протест проти всього. Я побрила повністю голову. Повністю. Я навіть на клінічного психолога пішла для того, щоб, зазвичай ти дуже тонко відчуваєш їхній емоційний стан. І це не розказаний якимось досвід, це твій пережитий внутрішній досвід.
і ти більш адекватніше. Ти пам'ятаєш, як тебе виводили з цього стану, і ти будеш так тактовно це робити. Напевно, як я от поголилася, навіть почала вбивати собі жіночність, напевно, тоді вже пропав той інтерес. І поведінка моя змінилася. Я перестала бути такою кокетливою жінкою, а вже більш така різка і недружелюбна. Ти становишся такою менш вразливою, ти становишся більш наглішою, ти становишся різкою. В тебе становляться більше чоловічих повадок, і ти вже себе більш комфортніше почуваєш. Так є, і що? Ти розумієш, що життя продовжується. Це мій антидепресант. Як мені становиться отак, я отак роблю. І все. І мені становиться легше. Кепочку. Все. Ок. Життя вдалося. Контракт у мене закінчився в грудні місяці 21-го року. Але коли ти вертаєшся з війська додому, ти, знаєте, я не знаю, вже тепер не можу сказати, що я не була в тюрмі. Це щось таке. Ви відірвані від суспільства, і ви якісь навіть себе почуваєте такими неадаптованими до суспільства. Чому в нас військові становляться жертвами шахрайства і так далі? Це норм. Оббирати їх і родичами, і жінками, знаєте, це класика. Він собі воює 10 років, а жінка собі сидить, забираючи всі кошти в нього, і все окей, все норма. Отака якась соціальна несправедливість була. Ти в цивільному житті, дійсно, як такий, знаєте, як голий ходиш по вулиці, і ти себе так некомфортно почуваєш. Бо в людей інші цінності, вони по-іншому дбають, вони не розуміють тебе. Честі, ти не можеш пояснити. Я приїжджала і з подругами казала, давай так, я тебе прошу, не марнуй мій час. Ти починаєш цінувати час. Не марнуй мій час, я тебе прошу, ця тема закрита, ми про це не говоримо, це теж. І вплоть до того, що ти просто встаєш і кажеш, все, пока. І ти розумієш, що життя настільки коротке, ти усвідомлюєш, що воно може обірватися в будь-який момент, і ти цінуєш людські якості, цінуєш той час, проведений з тими людьми. Це зовсім, знаєте, такий великий контраст. Була усвідомлення, що буде війна. У мене була готова сумка, в ній речі, які необхідні були. І навіть в думках такого не було. Ти даєш присягу на вірність, і ти не зраджуєш своїх принципів в будь-якому випадку. Ти йдеш, захищаєш свої інтереси, свою землю в першу чергу. І захищаєш людей, які не можуть відстоювати свої права. 24 лютого, коли я прийшла в ТЦК,
У мене вже до того була повістка в мою бригаду. Я на резерв була. Резерв першої хвилі. І в ній було написано 24 часа прибути в частину. І в ТЦК мене направили в 2-й окремий стрілецький батальйон і на посаду стрільця. І так почалась служба. Ми були в Лимані, були страшні часи. Потім було оточення, були артилерійські такі страшні обстріли. Мені таке враження, що зі всього, що є, настільки потужні, настільки, це просто жах. Це навіть їсти, пити нема коли і немає. Як ти навіть не відслідковуєш, який день, який час. Просто моніториш ситуацію і виживаєш просто. Тобі до болі незнайома така ситуація. Вроді би і знайома, і незнайома. Це вже інша війна. І всі так кажуть, це не та війна, що ми бачили під час ООС або АТО. Це було 23-го, в нас був травня 22-го року. Це був наступ. Я і мої побратими двоє, Сергій і Володимир. Ми такі виснажені, зайшли до людей, в підвал спустилися туди. Ночі не будеш пересуватись, тому що ночі любий шорох чути. А це місцевість населена. І тільки лягли ми перепочити. І заходять російські. І я думаю, що, можливо, місцеві здали. Це вже просто, знаєте, я не можу сказати, що це. Тебе бере, тобі хочеться спати, і тобі вже байдуже. На жаль, вони вивели нас на вулицю, положили на землю. І мене почув один, що я жінка, і він наказав мені перейти дорогу. Я прийшла дорогу, і мною займалися інші. Почали мене роздягати, чи є тату. Дуже багато претензій було, я вже не буду казати, бо дуже багато тої нецензурщини. Було брутальне таке відношення, що жінка в армії, що ти там робиш, і так далі. І коли я вже, вони обдивилися і зупинив його, цей військовий русський. Я повертаюся, а біля Володі калюжа крові. І я розумію, що його немає вже в живих. Далі на моїх очах і Сережу вбили. Вистрілом в голову. І я дико просилася застреліть мене. Я дійсно хотіла померти. Я їм завідувала. Тому що я страшенно боялась полону. Я не знаю чому. Я жила в мирний час. І для мене полон – це щось таке неймовірне було. По-перше, знаєте, як в Радянському Союзі, це стидно. Як ти військовий дозволив це? На жаль, в нас навіть не було гранати. І оце, що хлопці іноді закидають, що я би там зірвав, не носили ми гранати з чекою підготовленою для того, щоб зірвати. Не було в нас такого. У нас не було гранат. Наприклад, я готова була вмерти, а вони хотіли жити. І так жорстоко це несправедливо так. Але справедливість і війна – це дві речі несумісні. Так сталося. І я стояла і дивилася. Я думала, я зараз побіжу. Думаю, вони мені прострелять ноги, але не б'ють. Якби мали вбити, вони вбили би. І розуміла, що я приречена на полон.
Вони вели дуже багато розмов спочатку. Потім повели до командира. Командир зразу ж сообщив спецслужбам, але там був інший. Він каже, дозволь мені провести. Я навчався на психолога, я хочу з нею поговорити. І він поставив стільчик, я сиділа на кріслі. Він поставив стільчик біля мене, напроти мене. І приставив мені до лоба пістолет. Я говорю, вбивай. Я так спокійно сказала, вбивай. Кажу, я дійсно просила русських, щоб вони вбили мене. Дивилися як на божевільну. І їх це, напевно, ще більше озадачило. Якщо ти хочеш, щоб тебе вбили, значить є що скривати. Він дістав в мене документи, і у мене ще з собою навіть ОБД було. І він розкинув це ОБД. І він взяв його між кріслом. Він просто його... Я думала, що він зараз вистрілить. І він... Оце ж він мені обслужи нас і так далі. Ну, в кінці він сказав, це була перевірка. Ой, перевірка, я розуміла, вже потім розуміла, що це дійсно була перевірка. Бо коли ти готовий померти, ти невразливий. Тебе не можна розвести на балачки, на зраду, на ще щось. Ти готовий просто померти. Тебе не можна і на секс розвести, тебе не до чого. От. І так мене потім повезли. Але вони тоді відігралися на іншу. Вони взяли будівельну стрічку, настільки руки затягнули, просто затягнув раз і затягнув до такої степені, що зразу вони поніміли. І зверху на мене кинули положили ноші з раненим. От. Руки вже від слова взагалі вже я не відчувала, я на них лежала, перекинута голова там такий знаєте, як виступ такий зроблений для колеса. І так голова б'ється, машина ж їде по нерівностях, голова б'ється, спасало тільки, що капюшон у мене був. Коли мене завели в кімнату, я вже ті руки собі слова взагалі не відчувала. І цей підійшов і перше, що зробив, він нічого не говорив, просто розрізав ту стрічку. І я розуміла, що, напевно, в жахливому стані ті руки. Я їх не чула. І цілий все час, що перебувала в полоні, я їх весь час масажувала, щоб спасти. І так я, напевно, їх і спасла. Чисто інтуїтивно і так робила. Він провів зі мною розмову. Сиджу я на ліжку і просто влітає, і бере автомат, мені передьоргує, ставить на коліно. І, сука, говорить, хто ти? Для них я була незрозуміла. І я розказала все, що... Я взагалі, думаю, зразу вирішила, я буду говорити правду, тому що якщо я почну брехати, я запутаюсь в тій брехні. І правда моя така проста. Я в полоні пробула 8 місяців 11 днів. Етапували по різним місцям. Страшні переїзди. Я після того боюся переїздів. Я думала, що я вже їздити не буду. Ставились по-різному їсти. Було по-різному відношення. Це жорстока школа, яка дійсно жорстока. Ти можеш набагато більше, чим нам іноді кажеться. Ми надпотужні.
Ми і морально потужні, і фізично потужні. І навіть при тому всьому ж тебе настільки з тобою ставляться по-скотськи, з тобою роблять чудні речі, а ти все одно тримаєшся, виживаєш і мрієш про те, що ти виживеш, і повернешся додому. Шукай м'яч. Дай м'яч. Це в дітей може порушення різних бути. Від того, що тебе обмашують їжу, ти не можеш ходити в туалет, коли тобі захочеться, тебе водять певний час. Це дуже потім жорстоке поводження, що вони заставляють тебе пересуватися як на корточках, йти в туалет, йти до кухні і бігти ще при цьому. Ти падаєш, це або ставлять обмеження палок, це такий резиновий кийок, який ставлять на певний рівень, і ти маєш прогнутися до того рівня, і не дай Бог, ти вдаришся головою об його, то ти получиш і по спині. Коли я на детекторі задавала мені питання, я дивилася, заплющувала очі і дивилася єгипетський Дакар. До таких мілочей, вони уявляють, така уява. Я бачила, я навіть відчувала фізично це тепле повітря. Це наскільки я абстрагувалась від цього. Але думаю, хоч би так далеко не уйти, щоб адекватно відповідати. То я з ФСБшником, коли говорила, я йому розказувала так, як є. Я кажу, я була очевидцем тих подій, про які ви мені питаєтесь розказати. Я пам'ятаю, ви являєтесь гарантами нашої безпеки. А він, чому ви пішли на війну? Я кажу, я не пішла на війну. Війна прийшла в мій дім, а я стала на захист своєї батьківщини, тому що я давала клятву на вірність народу України. І все. Аргументи закінчились. Психіка настільки в них така порушена. Варвари просто. Жінки ще більше варвари. Наджорстокі. Безпринципні такі, просто тварина, яка просто і змивається. І ти розумієш, звідки це. Чоловіки їхні військові, деякі проявляли, був такий дагестанець, який приніс нам шоколадку, ризикуючи всім. Для нього було нонсенс. Жінка, яка в клітці, це я уявляю, коли ти людина дивишся, коли ти сидиш в клітці. Підходимо одразу перепутно. Перше за рік їм свіжі фрукти. Це навіть страшно. Смачного. Нам важливо по свіжим слідам дані, кого бачили, який стан здоров'я, де знаходились. Це зразу додається до наших баз і спрощує роботу по наступу. Прохання віднестись серйозно, пройтись повністю. Добре? Як тільки зможете. Так точно. Слава Україні! Коли ми приїхали, виходячи з автобуса, мене все одно, знаєте, коли зустрічають журналісти, і все одно в тебе асоціація одна й те ж саме, як етап. Все одно в тебе реакція вже внутрішнього організму така. Мені не по собі було. Я сховалась за автобус, я розпрямила отако руки і просто, переконувала. Ось ця очікувана мить тої свободи, і ти вже вдома. Тобі страшно, ти не знаєш, що з тобою буде далі. Ти не знаєш, але ти вже вдома. Це, знаєте, як я не можу пояснити це. Ти бачиш небо вперше за весь час, тому що в тебе або ти ходиш низько,
або 8 місяців ти все одно перебував в тюрмі, і 6 з них ти не бачив сонця, і небо мається на увазі на свіжому повітрі. Це народження, ти весь такий, ось воно, та мить, яку ти чекав, ось, і все буде добре. І попереду таке щось незвідане, все якесь по-іншому, але ти вдома. Оце відчуття своєї землі я дуже хотіла, чесно кажу. Якби не присутність журналістів, я не люблю на публіку це робити. Я дуже хотіла впасти на коліна і поцілувати землю свою. Ти щасливий, що ти повернувся, ти вижив. Ти вдячний тим людям, які за їхню кропітку роботу, знаючи цю країну, знаючи їхні, це страшно, як з ними вести переговори, як це, я до цього, дехто питає мене, я не знаю до цього дня, який принцип, по якому принципу відбирають вони. Від того моменту, як нас забрали з нашого виправної колонії, і до того моменту, як нас обміняли, 4 дня пройшло. Вони тричі нас привозили на обмін і тричі повертали. Це ще те випробування, коли ти розумієш, що ось цей шанс, і він так близько, і потім тобі кажуть, що вас можуть повести на зворотньому напрямку. Вони кажуть між собою, в нас жінка є. Я думала, опять скажуть, корабль потонув, тому що жінка була на борту. А тут, оказується, ні, каже, якщо з нами є жінка, то 100%, каже, я думаю, откуда в них таке переконання, що 100% нас обміняють. Далі я повернулася додому, і для мене це був шок. Життя підготувало мені ще одне випробування, і це мене просто вразило в саме серце. Ви не уявляєте, я просто була шокована, коли вся моя заробітна плата за час полону була видана моїй сестрі, і вона мені їх не повертає. І вона ще мені стоїть і доказує що я винувата в чомусь. Я її прошу, залиш мене, дай мені спокій. А в мене тут посередині от відчуття, знаєте, таке, як хтось взяв тебе з РПГ, прям влучив сюди і випалив все. І ти тримаєшся на якійсь волосині, і тебе вбиває, що ті тварі, які ворог, який в тебе не зміг забрати твої кошти, то ворог внутрішній обчистив тебе до нитки. І тебе чекає замість того, щоб ти мав би якось адаптовуватись, тебе боротьба, на яку в тебе сили немає. Абсолютно взагалі. Це мене вбило наповало. Чесно. Це, по-перше, зрада близької людини. Ти продала мене за гроші. У нас садівниче товариство «Калина», і вони виставили щенків. Я вирішила взяти собі щіночка. І тепер ми тут влаштуємо на новому місці. Дуже гарно він прижився у нас. Все. Я віддалилася від всіх так більш-менш, і мені так комфортно. Я і собака, і я маю круг людей, з якими я спілкуюся. Я дуже любила, дуже контактна і дуже така, знаєте, весела така була. Боже, мені хотілося, що все життя праздник. Тепер мені не цікаво. Мені не хочеться, мені добре вдома, саменький. І я можу навіть не брати телефон за цілий день. І мені геть байдуже там. У мене шутажна машинка, яка просто зшиває і вже буде тут.
Кожна кравчиня хоче показу свій. До речі, в мене є публічна ідея залучити військовослужбовців жінок, пошити сукні і саме такий зробити. І навіть в нашому окольному замку я навіть знаю локацію, де можна показ відзняти. Любила шити речі, дуже гарні платтячка, дуже багато я пошила за своє життя вишиванок. От. До речі, приходила в церкву, і мені було дуже приємно бачити, що це моя робота. Це приємно. Це така робота, яка творча, з однієї сторони, а з другої сторони ти бачиш результат своєї праці. Це дуже, мені подобається це, коли ти бачиш, що це результат. Це ти зробила, це ти створила. Я усвідомила, що в мене є певні психологічні труднощі. Мене наздогнало все-таки наслідки ці, вони все рівно. Але, слава Богу, я знайшла в собі сили визнати це. Я визнавала, що в мене все добре, а чомусь я не хочу вставати. Тільки собака тебе з ліжка витягує. Тобі нікуди не хочеться йти, тобі нічого не хочеться робити. Тебе немає смаку до життя. І тобі байдуже, їв ти, не їв. Після полону я заїдаю стрес, і я починаю розуміти. Я починаю розуміти, що якщо я як той проглот, то мені сладкого хочеться, мені того. Це значить, в мене щось не те. Я згадую, як бабусі казали, ти ще голоду не бачив. І тепер, Боже, думаю, як я тепер їх розумію. Я не можу себе навчити, щоб я не доїдала те, що в мене в тарілці. Я тепер не можу себе навчити. Спорт і ще раз спорт. Мені, підпишусь під кожним, всі проекти, які стосуються спорту, надпотужні, вони дієві. Ти приходиш в це середовище спортивне, от в Плазі ми знаходимося. Прекрасно, тому що ти комунікуєш із людьми, які не мають відношення до війни, ти комунікуєш з людьми, які мають спортивні досягнення. Ти всіма цей гарний баланс, ти досвід перебираєш. Це дуже класне місце, в якому люди стикаються військові і стикаються цивільні. Готуюся до міжнародних змагань Invictus Games. Я буду брати участь в таких видах спорту, як сноуборд, скелетон, керлінг, а також веслування на концепті. Мені дуже близько веслування, тому що я певний період часу ним займаюся. Мало знайомі всі інші види спорту. Але, як кажуть, буває новачкам фортить. Маю надію, що десь покажуть гарний результат. На ігри нескорених я попала дуже випадково, але нічого нема випадкового, як не може бути закономірно. Мені навіть футболку і торбинку таку із значочками, із цим подарував мій психолог. Ссылку на реєстрацію нам надав тренер із стрільби з лука Олег в нашій групі. І ми зареєструвалися. Я і мій побратим Олег Моргун.
І ми так з ним і попали навіть на навчально-тренувальний збір був в нас. Напередодні був кемп. 3 тижні нас готували. От. Потім були змагання, в яких я маю 4 диплома зі всіх видів, 3, перепрошую. Зі всіх видів, яких я брала участь, я зайняла 1 місце. От. Далі були місяці, комісія відбирала нас, і потім нам прийшло сповіщення, що ми пройшли в тур. Вітаємо вас! І так почалася моя пригода. Коли воїн, який був на передовій, здійснював завдання і його поранили, він не зміг виконати поставлене завдання, тому що його забрали з середини процесу. І в нього в свідомості заклався такий ефект незакінченої роботи, який гнітить і дає негативний вплив. Він весь час щось незадоволений чимось. Він приходить до нас, він робить постріли. Постріл з лука подібний до пострілу з бойової зброї. Принцип то саме. Вилітає чи куля, чи стріла, і вона попадає в ціль. Тільки різниця в тому, що зараз він бачить виліт тої стріли, він бачить, куди вона попадає, і попадання в мішень завершує той незакінчений гештальт, який був там, на передовій. В іграх нескорених беруть ветерани, які брали участь в війні. В нас, бачите, в нашому суспільстві це так воно, типу, видимі мають бути поранення, які, ампутована нога, рука. А є інші люди, які мають чисто зовні, виглядають цілком здоровими, але мають певні травми. Бути ветераном – це досвід, це біль, це пройдене твоє частина життя, яке вирвала війна, яка покромсала тобі душу на шматки. Це складно. І в той період, коли ще війна навіть не закінчилась, і попереду дуже багато всього, ти вже ветеран. Робиться дуже багато. До речі, я була дуже здивована, тому що дійсно є люди небайдужі, є люди, які мають бачення, як можна допомогти військовим. І це все беруть і реалізують. І приємно мати дотичним бути до таких проєктів. От мені, кажу, я ніколи не думала, це дуже ресурсна штука. От навіть Invictus Games – це надпотужна і ресурсна, тому що про тебе дбають, ти робиш щось важливе, і ти це все багато що тобі дає. Це дає, ти якийсь новий рівень маєш, ти маєш такий досвід прекрасний, коли ти бачиш людей, які відсутні кінцівки, вони прекрасно адаптовуються, вони роблять неймовірні речі. І це дійсно, і це, мені кажеться, може не так їх багато, але тих, що я бачу, вони дуже потужні. Я вірю в те, що я роблю все для того, щоб отримати перемогу, і всі ми хочемо. Хоча Invictus Games – це не про перемогу. Це про участь, і це дійсно так. Це сам факт, що ти присутній в це середовище, це люди, це навколо тебе дуже багато що віддають тобі. І ти цінуєш це. Ти становишся вже цілісним, і ти готовий, маєш ресурс цей віддавати. Я відчуваю підтримку від побратимів, я бачу підтримку людей, які не байдужі.
небайдужі, вони дійсно дбають про нас, і я це відчуваю. В нас суспільство стало цілісніше більше. Люди, які залишились тут, вони дійсно дбають про нашу країну. Вони дбають і хочуть кращого життя. Я думаю, що все-таки ми змінилися в кращу сторону. Змінились всі. Навіть, кажу, в нас для мене було дуже приємно, коли наш мер, коли ми, повертаючись з полону, він нас проводив з нами розмову і питався, які в нас нагальні питання, чим він може допомогти. І дійсно допомагав. І мені було дуже приємно, коли я була шокована, власне, я і в нас ще одна Люда Кравчук отримали від нашої місцевої влади квартири в новобудові, де я успішно зробила ремонт і тепер проживаю. Для мене це новий етап життя, і ця підтримка надважлива. От в таких моментах ти розумієш, що твоє бажання захистити цей народ було недаремно. Ж тебе цінують і тебе поважають. Ми обов'язково переможемо. Ми достойні цього. У нас є частина, яка тягне нас на дно, але є надпотужна частина, яка тягне нас в небо. І перемога за нами.